Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі сьогодні, 18 червня, на студійному годиннику, 17 година, 15 хвилин. Тема програми – інституційний аудит шкіл. Шановні друзі, сьогодні, 18 червня 2020 року, розпочали навчальну програму із підготовки освітніх експертів, які будуть проводити інституційний аудит шкіл. Чому в школах будуть проводити інституційний аудит? Коли в Миколаївській області розпочнуть цю процедуру? У яких районах? За якими напрямками та критеріями будуть проводити цю процедуру? Про це та інше докладніше ми поговоримо у цій програмі. До нашої студії завітала начальниця управління Державної служби якості освіти в Миколаївській області Тетяна Голубченко. Вітаю вас, пані Тетяно. Я вас вітаю і вітаю наших слухачів. Дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Отож, на початку програми скажіть, будь ласка, що означає ця процедура «Інституційний аудит шкіл»? Я вам дуже дякую за це запитання. Дякую, що саме в цей, ну, для нас, для Державної служби якості освіти, і, зокрема, для територіального органу управління у Миколаївській області, дуже знаменний день, тому що насправді ми такий зробили вдалий, як я вважаю, старт із підготовки експертів. Про це трошки ми пізніше, але насправді я так гадаю, що треба зупинитися на питанні, що таке інституційний аудит. Ця процедура на теренах України доволі нова. І було проведено два пілотних інституційних аудита у другій половині 2019 року. В нашій області, нашу область це не торкнулось. І перед тим, як ми поговоримо, тож, в яких регіонах нашої області буде здійснена процедура інституційного аудиту, я трошки скажу, що це насправді як процедура. Вперше інституційний аудит був зазначений у 45 статті закону про освіту, і було прописано наступне, що інституційний аудит – це комплексна зовнішня перевірка та оцінювання освітніх і управлінських процесів закладу освіти, які забезпечують саме його ефективну роботу і сталий розвиток. Якщо за цим визначенням 45 статті, а в невдовзі з'явилась 46 стаття із прийняттям закону України про повну загальну середню освіту, то там так само було прописано, що це за процедура. Якщо лише почитати визначення цієї процедури, то, можливо, у наших і слухачів, і у вас може виникнути тоді питання. То в чому різниця і відмінність від того, що мала назву атестація школи? Різниця шалена, докорна, і сьогодні я спробую це довести. Справа в тім, що атестація школи як процедура, чому вона себе не виправдала і у вчителів, і у керівників школи, та й у всіх учасників освітнього процесу, це лише згадки не найкращі, як емоційно, так і по іншому сприйняттю, тому що атестація школи здійснювалась, планувалась засновниками і імеж і здійснювалась. Тобто, напевно, контролювати те, що самі зорганізовують, це є невірним і абсолютно неправильним. На сьогоднішній день ця процедура здійснення інституційного аудиту належить до повноважень служби, Державної служби якості освіти України, головою якої є Руслан Гурак. І ці повноваження інституційного аудиту покладені на нас, на управління як територіальний орган в кожній області, ну, тобто і в Миколаївській так само. В чому різниця докорна, бо я сказала докорна? Ми здійснюємо інституційний аудит, наслідком якого є обов'язково не лише зняття інформації фактично, тож на якій стадії, на якому рівні є ці управлінські процеси, а таких рівнів може бути 4. Рівень низький, рівень середній, рівень, який вимагає покращення, і високий рівень. Але цим не закінчується фактичним виставленням оцінки саме цього рівня. Ми обов'язково ще надаємо рекомендації щодо розвитку конкретного закладу.
Причому ці рекомендації і висновки ми надаємо як безпосередньо керівнику закладу освіти, так і їхнім засновникам. І рекомендуємо засновникам виправити ту ситуацію, яку ми побачили в разі, якщо насправді її потрібно виправити. Тому ми стверджуємо, що ми як незалежний орган здійснюємо цей аудит, і це є абсолютно об'єктивною процедурою. А ми можемо послухати телефонний коментар. Наші колеги дозвонилися пані Світлані Клапушинській. Пані Світлана – директорка Первомайського опорного закладу. І в цьому закладі, якщо я правильно розумію, має відбутися інституційний аудит. Так. Пані Світлано, вітаємо вас. Я вас теж вітаю, доброго дня. Добрий день, дякуємо, що ви приєднались до нашої розмови. Отож, гості нашої студії, пані Тетяна Голубченко, зазначила, що ваша школа у вересні, правильно буде проходити цю процедуру, пані Тетяна? В листопаді. Ну, от розкажіть, будь ласка, на вашу думку, чому це потрібно, чому це важливо і яким чином новий інституційний аудит замість атестації може поліпшити якість освіти? Скажу чесно, що я директор тільки 5-й рік, і звичайно для мене, як для керівника, дуже важливо, на якому рівні саме знаходиться наша школа. Ми працюємо, звичайно, нам дуже зараз допомагають матеріали, які є в АБЕСі директора школи. Для мене дуже важливим було, я дякую пані Тетяні Голубченко, що дійсно дала нам таку можливість директорам побувати на курсах у місті Києві, в Національній академії педагогічних наук, де ми навчалися. В цій академії проходило навчання для багатьох директорів, одних із кращих України, тому для мене це було надзвичайно престижно там побувати. Після навчання ми далі продовжили свою роботу, діяльність. І зрозуміли, що дуже цінно є, звичайно, отримувати матеріал від нашого державного аудиту і здійснювати самооцінювання в школі. Чим ми зараз і займаємося, здійснюємо своє шкільне самооцінювання і, ну, і з радістю чекаємо, звичайно, представників від нашого державного аудиту для того, щоб можливо скоригувати нашу роботу. Тобто ми не хвилюємося, ми знаємо, що це буде досить така перевірка хороша. Я знаю, що нам будуть допомагати, тому чекаємо з радістю листопада. Дякуємо, пані Світлано. Шановні друзі, нагадаю, що ви слухали телефонний коментар директорки Первомайського опорного закладу пані Світлани Клапушинської. Пані Світлана була учасницею однієї з навчальних програм. Докладніше нам пані Тетяна про цю програму розкаже також. І пані Світлана розповіла, яким чином, на її думку, новий інституційний аудит замість атестації зможе поліпшити якість освіти. Тож, пані Тетяно, а як знайти оту межу між контролем і пошуком недоліків? Тобто, ви зазначили, що різниця велика між тим, що було між атестацією і нинішньою процедурою? Але от як я вам дякую, пані Тетяно, що ви задали саме це запитання. Воно важливе. Я хочу прокоментувати дещо, повернутися до коментаря пані Світлани. Вона згадала якраз абетку для директора, і не дарма, ну, сьогодні слухачі нас слухають, але відеозапис теж здійснений. І я якраз хочу продемонструвати, що нашою службою, Державною службою якості освіти, випущений методичний посібник. Він носить методичний, навіть методологічний характер. Абетка для директора, як їм розбудувати внутрішню систему забезпечення якості освіти. І якраз от в цій абетці я її не буду рекламувати, тому що вона на сьогоднішній день на Миколаївщині надзвичайно є популярною, і вона допомагає
допомагає нашим керівникам саме піти за тими напрямами у побудові внутрішньої системи діяльності якості освіти, які зазначені тут. Але ми завжди говоримо, що бетка для директора – це живий механізм, жива книга. Вона навіть складена так, що можна щось десь вилучити, можна щось додати і так далі. І якщо ми, якщо кожен керівник нашого закладу освіти Миколаївщини дотримається саме цих методичних рекомендацій, то він буде абсолютно готовий до того, щоб здійснити самооцінку спочатку закладу, а потім бути готовими до того, щоб з нами спілкуватися на рівних під час інституційного аудиту. Адже інституційний аудит, він сам в собі включає 4 напрями, за якими ми якраз здійснюємо оцінку. Це освітнє середовище закладів освіти, тобто коли нас цікавить, наскільки воно є безпечним, наскільки, ну і так далі. Є відповідно вимоги і критерії оцінювання освітнього середовища. Це такий напрям, як педагогічна діяльність педагогічних працівників закладу освіти, яка теж вміщує свої вимоги і відповідні критерії. Управлінські процеси закладу освіти теж із своїми вимогами і критеріями. І четвертий напрям, за яким ми здійснюємо, будемо здійснювати оцінку, це система оцінювання здобувачів освіти закладу саме цього конкретного освіти. Отже, всі 4 напрями, якщо сказати, скільки критеріїв, ну, кількісний склад, і не занурюватись далі, тому що за великим рахунком це експертам потрібно і цікаво. Це 4 напрями, які я щойно називала, це 15 вимог, 54 критерії і 107 індикаторів. Тобто достатньо, ну, скажімо, серйозні механізми розроблені щодо саме об'єктивної оцінки. І саме після цієї оцінки, як я говорила, виписуються рекомендації розвитку конкретного закладу. Закладу, як, наприклад, у Світлани Клопушинської, опорного закладу, і інституційний аудит цього закладу буде здійснений протягом 10 днів, тому що, відповідно, сам заклад має статус, а плюс відповідна кількість працівників, яка працює в цьому закладі. І тоді, якщо ми вже торкнулися, в яких закладах Миколаївщини, то я додам, що взагалі у 2020 році планували 4 заклади, але, на жаль, не отрималось в зв'язку із карантином. Ми не здійснили інституційний аудит Новопавлівській школі Снігурівського району. Тому скасований інституційний аудит. А розпочнемо ми до Вітовського району, Дмитрівський НВК, це Очаківський район. Протягом 5 днів ми будемо спілкуватися з колективами, здійснювати аудит. І Воронівська школа перших-третіх ступенів Вознесенського району. І потім ми закінчуємо якраз опорним закладом Вітовського району. От таких 3 заклади. Я хочу підсумувати, якщо вже про заклади говорити, що взагалі директори, от чому вони в 2020 році? Ми не називаємо це пілотом, але ще розуміємо, що десь це на рівні пілоту буде здійснюватись, тому що саме ці 4 директорки виявили ініціативу, щоб на їхніх закладах здійснили інституційний аудит. Ну, 4, а отримується, будемо думати і сподіватися, все ж таки 3 заклади. А вже 21 рік, уже з 21 року і 10 років на майбутнє, розроблений і затверджений нашою службою перспективний план здійснення інституційних аудитів, то там уже буде 21 рік, це 50 закладів, тому ми розуміємо, що лише зусиллями управлінь і державної служби ми не можемо здійснити таку кількість, тому ми і розпочали навчання наших регіональних освітніх експертів з питань проведення інституційного аудиту. Тобто саме сьогодні так розпочали? Саме сьогодні. Розкажіть, будь ласка, про цю навчальну програму, в чому її особливість і в чому її роль? Добре, я вам дякую. Ну, от метою саме є підготовка цих регіональних тренерів не просто з проведення інституційних аудитів, це будуть люди, які будуть називатися освітніми експертами, і вони будуть готові допомогти кожному керівникові закладу загальної середньої освіти ще і створити і розбудувати саме внутрішню систему забезпечення якості освіти. Це спроможний зробити лише керівник і конкретний педагогічний колектив, і учасники освіти
освітнього процесу, на чолі, не на чолі, а разом із засновниками в тому числі. Але наші освітні експерти після проходження цієї програми будуть сформовані такі навички, що вони знатимуть, як допомогти конкретному керівникові розбудувати внутрішню систему забезпечення якості освіти в конкретному закладі. Наші освітні експерти, які є важливі, а я їм сьогодні о 15:00 на нашій першій зустрічі в Zoom-конференції говорила, що наскрізною лінією у нас має бути гасло «Експерти важливі». Але не просто гасло, воно має бути підтверджене. Ми маємо однозначно опанувати великий багаж знань, починаючи від вимог законодавства, фундаментального законодавства з питань інституційного аудиту, знати не просто термін, що таке інституційний аудит, що таке індикатор, що таке напрям і так далі, а знати, в який спосіб знімати інформацію, саме за тим, що я сказала. Вони обов'язково мають знати, наші освітні експерти, методику і інструментарій здійснення цього інституційного аудиту і обов'язково всю процедуру проведення від початку до кінця, від того, як ми перший день приїдемо і почнемо спілкуватися, до того, як оформлювати висновки і рекомендації. Ну, однозначно, якщо це знанева сторона, яку я назвала, і однозначно у процедурі нашого навчання, яка триватиме от з сьогоднішнього дня, тобто з червня місяця, і ми маємо у планах закінчити наприкінці вересня, вони мають набути у нас компетентності. Компетентності практично здійснювати, зреалізовувати те, що ми теоретично намагались їх навчити кожну сесію, на кожному модулі і в кожній темі. І ще один важливий момент, що, пані Тетяна, я хочу сказати, що ми акцентуємо увагу, крім того, що знати і вміти всю процедуру проведення інституційного аудиту, відповідно методику і інструментарій, для нас дуже важливо ще психологічний аспект. Наскільки люди з різних регіонів, з різних шкіл будуть адаптуватися в одній команді. І це те, на чому я сама наполягаю, що з першого дня і по останній день ми можемо мати різний фізичний рівень здоров'я, емоційний рівень здоров'я і так далі. Але ми маємо згуртуватися так, щоб ми називалися команда від і до. Ми маємо один одного підставити плече, підказати, ми маємо чути і бачити один одного. Це теж надзвичайно важливо. Я гадаю, що у нас все вдасться. Наші фахівці управління Державної служби якості освіти в Миколаївській області абсолютно компетентні в тому, за що ми взялися сьогодні. Ви зазначили, що це міжрегіональна співпраця, тобто проводити цей аудит будуть колеги ваші із інших областей в нашій області? Абсолютно вірно, ви зрозуміли. Так. Я вам дякую за те, що ви це підкреслили. Справа в тім, що долученими до проведення інституційного аудиту можуть бути як служба, наш центральний апарат, так і будь-який регіональний тренер будь-якої області. Адже та програма, за якою ми навчаємо на Миколаївщині, вона є здебільшого типовою програмою і в Дніпрі, і в Кіровограді або в Кропивницькому, і в Києві, і Київській області, і на Волині, і так далі. Методи, звісно, будуть різниця. У когось це буде онлайн-навчання, у когось це буде змішане навчання, у когось це буде і так далі. Ми для себе опановуємо сьогодні онлайн-навчання, тому що ми зараз у складному періоді всі освітяни знаходились, а протягом карантину ми здійснювали дистанційне навчання, і воно викликало занепокоєння, дуже багато проблем. Ми хочемо водночас онлайн-навчання для наших тренерів ще показати і дати приклад, дай Боже, це нам вдасться, дати приклад, що і онлайн-навчання може передбачати різні форми роботи, як лекційну, так презентаційну, кейс-роботу, попередню зустріч і у формі практичної роботи і так далі. Тобто це не просто будуть лекції, це не просто вихід в ефір і спілкування, це будуть абсолютно активні форми роботи під час онлайн-зустрічі. Також ви зазначили, що результатом аудиту будуть висновки і рекомендації. Ось про це докладніше розкажіть. Тобто, що буде після того, коли закінчиться аудит? Я зрозуміла. Насправді, тобто, що школа отримує за результатами аудиту? Це будуть висновки і рекомендації. Тобто, у висновках буде зазначено обов'язково результати оцінювання якості освітньої діяльності за рівнями отими чотирьох
трьома, я ще раз дозволю собі озвучити. Це перший високий, другий достатній, третій, який вимагає покращення, і четвертий – це низький. Обов'язково, крім цих висновків, будуть надані рекомендації, тобто пропозиції у вигляді пропозиції, як розвиватися і вдосконалюватись школі далі, саме в напрямі якості освітньої діяльності. Все це буде зазначено у акті перевірки, і у разі виявлення порушень, саме тих порушень, які потрібно буде усунути, то однозначно буде нами зазначений термін усунення. Він може бути до 1 року, і відповідно за рік ми з такими закладами будемо зустрічатися ще раз, дивитися, наскільки враховано те, що ми зазначали у акті перевірки. От що школа отримує за результатами відповідно нашого аудиту. Тобто розпочнеться аудит, так, от перша процедура у вересні 2020 року. На Миколаївщині у жовтні місяці. У жовтні, 5 жовтня ми маємо виїхати, вся експертна комісія, ми маємо виїхати до Куцюрубської ОТГ Дмитрівського НВК. Потім Воронівська школа Вознесенського району, і в листопаді місяці ми завершуємо 10-денним аудитом у в опорному закладі Вітовського району. І зазначила директорка школи, директорка Первомайського опорного закладу пані Світлана Клобушинська, що брала участь у навчальних програмах для директорів шкіл. А чому організовували такі програми і чому там навчали в рамках? Спасибі. Дуже слушно. Я нібито так підзабула під те, що вона коментувала. Дякую, що ви до цього нас повернули. Справа в тім, що цього року ми вирішили, Державна служба якості освіти України, ми вирішили бути чесними з тими людьми, які вперше проходитимуть інституційний аудит. І вирішили, що на навчання до міста Києва в університет менеджменту буде запрошені саме ті керівники шкіл, які будуть проходити інституційний аудит. Чому наша керівниця і сказала, що вона зустрілася із такими ж самими колегами, які виявили ініціативу. Але для того, в чому чесність, я підкреслю, була з нашого боку, з того, що вони мають бути обізнаними. Що таке аудит? За якими напрямами він здійснюється, що ми розуміємо під критеріями, що ми вкладаємо в поняття індикаторів. І вони протягом певного часу так само розбирали це із представниками нашої служби, із представниками університету менеджменту і Академії педагогічних наук. І все це відбувалось як в теоретичний, так і практичний спосіб. І від Миколаївської області у навчання взяли оці 4 директорки, які мали, на базі яких ми мали здійснювати інституційний аудит, і 4 освітніх експерти, вони не є директорами закладів, це 2 представниці Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, Кулешова Оксана і Бурлака Тетяна, і 2 експертки взяли участь, уже зараз вони експерти з інституційних аудитів, це 2 заступника директора з навчально-виховної роботи морського ліцею і коледжу, бачите, як вилетіло, Академія мистецтв, коледж, підзабула, вибачте, буває, вилетіло. Тому від нашої області на сьогоднішній день підготовлені теоретично і частково практично як 4 керівника закладу освіти, які виявили ініціативу, так і 4 освітніх експерти. Ці 4 освітніх експерти, названі мною, вони будуть залучені якраз до цих 3 інституційних аудитів, які ми плануємо жовтня місяця розпочати. І коротко про вашу структуру, в якій ви працюєте, про ваше управління розкажіть, тому що це досить нова. Нова структура. Тому... Спасибі за це запитання. Справді, слухачі, вперше мене чують ваші студії, і хочеться справді зупинитися на функціях і повноваженнях. Ми, як управління Державної служби якості освіти в Миколаївській області, зареєструвалися 12 липня. Тобто нам ще немає навіть року. І нам служба віддала певну низку повноважень. Я не кажу, що ті, які я зараз буду перелічувати, вони є за ранжиром
один-два важливіше, не важливіше, вони всі абсолютно важливіші, і ми будемо абсолютно компетентно здійснювати їх і на достойному рівні. Ну, все ж таки, одне з перших основних – це проведення інституційного аудиту закладів освіти, крім вищої. Вища – це повноваження нашої служби безпосередньо. У нас є повноваження, як проводити моніторинг освітньої діяльності та якості освіти у порядку, визначеному законодавством. У нас є таке повноваження, як здійснення державного нагляду, контролю, як планового, так і позапланового. І теж, крім вищої, тобто всіх закладів – дошкільних, позашкільних, загальної освіти, закладів і професійних закладів. Ми вивчаємо роботу органів місцевого самоврядування з реалізації ними освітньої політики в частині забезпечення якості освіти на відповідній території. Також ми здійснюємо контроль за веденням обліку дітей шкільного віку, беремо участь у сертифікації педагогічних працівників. Достатньо нова процедура теж на теренах України, вона теж носить пілотний поки що характер. Сертифікація вчителів і здійснюємо розгляд звернень громадян питань, які звертаються до нас саме з частини якості освіти. Такими повноваженнями ми наділені як управління. Дякую вам, пані Тетяно, за участь у цій програмі, за цікаву розмову. Шановні друзі, шановні радіослухачі і телеглядачі, нагадаю вам, що сьогодні гостею нашої студії була начальниця управління Державної служби якості освіти в Миколаївській області пані Тетяна Голубченко. Пані Тетяна розповіла про те, що сьогодні, 18 червня 2020 року, розпочали навчальну програму з підготовки освітніх експертів, які будуть проводити інституційний аудит шкіл у Миколаївській області. Цю процедуру розпочнуть у жовтні 2020 року. І також пані Тетяна нам розповіла про те, що новий інституційний аудит шкіл запровадили замість атестації, і розповіла про те, яким чином зможе розвиватися навчальний заклад завдяки інституційному аудиту. На цьому час програми добіг кінця. На все добре, до наступних зустрічей в ефірі. Дякуємо за увагу. Дякую. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».